У філії номер 12 міської бібліотеки Вроцлава, що знаходиться в приміщенні головного залізничного вокзалу ПКП, представлено близько тисячі книжок української мови для дітей, підлітків та дорослих. Тут можна знайти такі жанри, як фантастика, детективи, романи та наукову літературу. В нас тут знаходиться найбільший книгозбір українських книг. Ця полиця називається BookStation.ua. І тут кожен користувач, який цікавиться літературою українською, який вміє читати українською мовою, може скористатися з послуги бібліотеки і випозичити книгу додому. Для дорослих є, починаючи від популярно-наукової літератури і закінчуючи художньою літературою. Найбільш читаємий автор – це відомо Андрухович, Сергій Жадан, Любко Дереш, Андрій Кокотюха. Читати книгу потрібно бути записаним до бібліотеки. Записатися може кожен. Філія 12 працює від понеділка до суботи. В Нижньосілецькій публічній бібліотеці за адресою Ринок 58 також можна знайти книги українською мовою. Jeżeli chodzi o publiczność ukraińską, czyli przede wszystkim dzieci ukraińskie, ale też dorośli Ukraińcy, którzy przychodzą do naszej biblioteki, no to ich sporo jest, coraz więcej. A już po 24 lutego, no to mamy już naprawdę tutaj bardzo dużo czytelników, którzy szukają książek w języku ukraińskim, ale również w języku rosyjskim, bo wiemy o tym, że zapisać się można do biblioteki każdy. Każdy, kto posiada paszport ukraiński, może zapisać się w tak zwanym centrum naszego zapisu, tutaj w holu biblioteki. I zapis jest bezpłatny.